Вже протягом багатьох років керівництво Подільської громади активно розбудовує соціальну сферу. За цей час ми досягли чималих висот. У Подільську успішно функціонує серце милосердя громади – це центр надання соціальних послуг родина. Працівники закладу забезпечують родинним теплом та затишком сотні бабусь та дідусів громади, піклуються про них, доглядають нужденних. Окрім цього, останнім часом керівництвом громади було впроваджено низку муніципальних ініціатив з турботою про кожного. Вже понад місяць успішно функціонують проєкти «Соціальний хліб» та «Благодійна полиця». Активно курсують пільгові автобуси і багато-багато іншого. Приємно зазначити, що чимало подільчан не залишаються осторонь життєдіяльності громади та беруть активну участь у соціальному житті. Наприклад, сьогодні у барбершопі «Лісоруб» відбулася благодійна акція для пенсіонерів до Дня Конституції України – безкоштовні стрижки для пенсіонерів. Ініціатором акції є подільчанин, майстер перукар Олександр Матола. Аби отримати гарну та модну зачіску, до салону все йшли і йшли чимало бабусь та дідусів. У фойє її гостину зустрічав майстер, пропонував своїм клієнтам всілякі солодощі та чай. Відвідувачі в один голос наголошували, що їм подобається такий сервіс. Казали, що приходять до перукарні не лише за зачісками, а й за живим спілкуванням. Майстер Олександр, ініціатор цієї акції, казав, що вже не вперше проводить такі заходи. Перукар зазначав, що йому подобається працювати з літніми людьми, адже вони, як діти, радіють навіть найменшим змінам. Пан Олександр наголошував, що йому приємно бачити здивовані та задоволені очі пенсіонерів. Каже, що заради такого і потрібно працювати, приносити користь суспільству. Так, це вже проходить не перший раз у нас. І просто душі хотілося допомогти пенсіонерам, як-то їх підтримати, постріж безплатно, угостити їх чим-то, тому що дуже добрі, хороші люди, пенсіонери. Ну, от них стільки позитива, стільки благодарності і тепла ісходить, що просто навіть грошей не хочеться брати з них. І ми вирішили їх раз в місяць стричь безплатно і угощати там сладостями, печеньем, чаєм, бутербродами. Ну, все, що у нас є, все для них. Також в нашій акції прийняв участь банк «Пумп». Вони теж немножко проспонсировали, помогли пенсіонерам, щоб ми накрили небольшой стол для них. Так що спасибо їм большое, банку «Пумп». Я думаю, будемо з ними сотрудничати і далі. Клієнтів сьогодні виявилося чимало, тому на допомогу пану Олександру прийшла його помічниця Катерина. Дівчина також бере активну участь у благодійних акціях. Перукарі працювали в команді, тому за декілька годин змогли обслужити усіх бажаючих. Вони хочуть молодіжні стрижки, хочуть молодше виглядати, заказують стрижку молодіжну в основному. Это, видать, в їхній молодості була популярна стрижка, так що вони в основному цю стрижку і заказують. До речі, майстер Олександр займається переважно чоловічими зачісками, але коли до нього приходять жінки з рівного віку, він не може їм відмовити. Прийшли і жінки теж, хоча у нас барбершоп, стрижемо тільки мужчин, прийшли і жінки, как бы, ну ми їх вже не виганимо, так що будемо їх теж стрижти. Легше стрижти мужчин, ну я і постригу і жінки, звісно. Клієнти казали, що вдячні майстру за послуги та обіцяли в наступний раз також прийти на стрижки. Мы пришли сюда с женщинами, соседи наши, знакомые, приятели наши, потому что здесь прекрасно люди работают. Здесь старший мастер Александр, он прекрасный человек, всегда с юмором встречает, всегда с добротой встречает. Здесь работают добрые, порядочные люди, хорошие мастера. А пришли мы, потому что мы увидели объявление. У нас объявления развешаны на домах, на дверях домов. И мы пришли, потому что... Во-первых, близко. Во-вторых, прекрасно люди работают. В-третьих, хорошо стригут. Я второй раз здесь. Сестричка уже два раза моя здесь была. Понравилась. И первый раз я думаю, все будет прекрасно. Я так розумію, що вам подобається не лише майстер, а й спілкування з людьми, поки ви очікуєте своєї черги. Так, ось смотрите, як прекрасно. Хороші люди, тихо, спокійно, нормально. А Саша – це віртуоз, це не поліхмак, а віртуоз. Він пару минут і все готово. Що сказав, ти зробив. Ну, я так розумію, що вам подобається не лише зачіска, а й спілкування із майстром. З усіма, а як же? Ми тут разом з Сашою постійно общаємося. Отож, як добре, що молодь Подільської громади бере активну участь у соціальному житті міста. Маємо надію, що у майбутньому спільних проєктів буде у рази більше.